Яке сьогодні свято? Микола, а ну голосніше. Молодці. Сьогодні день Святого Миколая. У п'ятирічної Вероніки затримка мовлення. Саме тут дівчинку навчили самостійно їсти, і задоволенням вона створює маленьке диво – янгола, помічника Святого Миколая. Дівчинку педагоги називають кучерявка, лагідна Вірочка любить обійми. У садочку вона знайшла друзів, її подруга – сонячна Варвара. До кожної дитини особлива увага. Щоденні заняття з логопедом, психологом, розвиваючі ігри. Педагоги переконують, раннє втручання допомагає розвитку та соціалізації особливих дітей. Хочеться завжди батькам довести, щоб вони не сиділи вдома, ні в якому разі за стіною, тому що там гальмується розвиток. Ми завжди батькам кажемо, що те, що вкладено в дитину до 3-5 років, це той базис, та стіна, та фундамент, на якому далі піде розвиток. Чи відбувається опанування культурно-гігієнічними навичками, краще в рази йде розвиток мовлення. Навички самообслуговування, які тут виховуються, звісно, і ми бачимо цю різницю, коли діток нам приводять, які дітки випускаються з садочків. Як навіть сам той факт, що дітки знаходяться серед інших діток і мають такі ж самі рівні права і можливості, як всі інші дітки. У Хмельницькому для дітей з особливим розвитком створено 3 спеціалізовані групи. У цьому садочку здорові дітки навчаються поруч із дітьми сонця. Для них викладачі підготували виставу, самі виготовили декорації та майстрували ляльки, розповідає викладач музики. Грає наша творча група. Це музичні керівники, психолог нам допомагає. Виготовляємо декорації власноруч, шиємо ляльки. Купляємо, прикрашаємо зал, створюємо всі умови для наших дітей, щоб їм було затишно, комфортно і весело. Нові меблі, іграшки, розвиваючі матеріали – усе необхідне для повноцінного розвитку малюків. Сонячні дітки навчаються і харчуються безкоштовно, розповіла Наталія Коваленко. Пишаємося нашими дітками. Для них і для всіх дітей нашого дошкільного закладу ми готуємо різноманітні свята, і сьогодні у такий чудовий святковий день Святого Миколая в нашому закладі організоване свято, також і для особливих діток, для сонячних діток, свято Святого Миколая. І не тільки я вірю, що не тільки наші діти, але й діти усієї України отримали під подушечки подарунки. Олена Царенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.